місце. Неймовірно, прекрасно, чудово, шалено. Я вважаю, що я написав дуже добре. Подивіться, як гарно написано. Це кльово. Ось так розповідає про сьогоднішнє тестування Владислав Хрещевський з Шумська. Хлопець каже, виконав усі завдання. Це мій зошит завданнями, а вже відповіді я всі поклав на бланк. Тому саме складне, напевно, було ось останнє завдання, напевно, use of English, як вони кажуть. Багато хто міг заплутатися, але я не заплутався, бо знаю англійську. Окрім Владислава, ЗНО з англійської в 21-й школі складала абітурієнтка з Підволочиська Оксана Кекіш. Дівчина каже, робота складалася з аудіювання, читання, граматики та твору. Саме аудіювання було чути дуже якісно. Самі спікери так, вони нам все дуже доступно пояснили. Найважче завдання для мене – це був твір, тому що потрібно було вжити різні часи і використовувати всі знання, які я набула попередні роки в школі. Загалом у 21-й школі на ЗНО прийшли 256 абітурієнтів. Порушень під час тестування тут не було, каже відповідальна за цей пункт Анжела Ліпська. Щойно ми печатали наш контейнер і до роботи будуть перевірятися у Слов'янську. Ще один пункт – тестування 10-та школа Тернополя. Така черга тут була о 9:50. Абітурієнти дотримувалися дистанції, кожному виміряли температуру. Готувався дуже багато на карантині, читав багато творів з англійської мови, вивчав нові слова, повторяв частини. Надіюсь, мені все вдасться, трошки переживаю. Марія Солодка – випускниця Тернопільської школи-ліцею номер 6. Дівчина прийшла на ЗНО з мамою. Абітурієнтка розповіла, чому обрала тестування з англійської мови. Для того, щоб був більший бал ЗНО. Я прийшла здавати ЗНО з англійської з мамою, і вона мене підтримує дуже сильно. Я взяла з собою запрошення, сертифікат, воду без етикетки, бо там не дозволяють, і пару ручок запасних, і ще маску. У 10-й школі тестування складали 234 учасники в 17 аудиторіях, каже відповідальний за цей пункт Володимир Якимчук. За його словами, не прийшов на ЗНО 21 учасник. Так, англійська мова – специфічний предмет, тому що крім того, що в нас є завдання на те, щоб вони вирішили самостійно у зошиті, є питання аудіювання. Тому задіяно 17 програвачів. Сьогодні ми вже встигли перевірити з самого ранку, все ніби нормально. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.